Любов до спорту привели два старших брати, каже Марія Боруца. Обидва займалися боксом. Це такий, знаєте, запах поту, такі от атмосфера зала, дружня. Бачила, які дуже дружні хлопці, мені хотілося так само попасти в такий колектив. Мати була проти моїх занять боксом, говорить Марія. Тому що це не жіночий вид спорту, вона дуже переживала, що мені там зламають ніс, побивають зуби і так далі, і тому подобне. Але я тихенько було втекла з уроків і пішла записалася. І все, мами було тільки один вихід – змиритися з моїм рішенням. На перших змаганнях захворіла, розповідає Марія. Була зима, чемпіонат області, ми поїхали в Тішин. Я ще якраз тоді приболіла, пам'ятаю, дуже важко було дихати, горло пекло, але, слава Богу, перемога була зі мною. За словами Марії Боруці, за рік занять спортом у 2011 році стала кандидаткою в майстри спорту по юніорам. На тренуваннях спарингувалася з хлопцями. Я навпаки просила хлопців, кажу, я тут, спортсменка такий, як саме, як ви, а за залом я вже дівчина. Вони кажуть, ми не можемо дівчат бити. Тим, що я просила їх бути на рівні, піднімати якби силу удара, там рівень, і з ними я росла. Не жаліли. 24 лютого о 5 ранку зателефонувала подруга з Харкова, каже Марія. Каже, Машка, капець, бомблять. Я не могла це повірити цим словам. І коли положила слухавку, я почула в нас віддалені такі вибухи. Я після того такі, знаєте, емоції, викид адреналіну. В перші дні це для мене було страшно. Потім я вирішила, чого боятися. Треба щось робити. До добровольчого формування «Авангард» вступила 29 лютого, говорить Марія. До того часу до військової справи відношення не мала. Я тут вперше взяла в руки автомат. Наш інструктор навчив його збирати, чистити, як правильно стріляти, як цілитись. Навчали медицини, як правильно накладати турнікети, як надавати першу допомогу. Зранку до вечора разом з іншими добровольцями працює на кухні, каже Марія. Приходимо на 7 ранку, відкриваємо столову. Вже готуємо пайки, хлопці, які йдуть на ранішню зміну на блокпости, вони забирають пайки, йдуть на службу. Ми продовжуємо свою роботу до 8 вечора. Тобто ми кормимо їх сніданком, обідом, вечерю. Ми не хотіли цієї війни, але ми переможемо, говорить Марія. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.